Після трирічної перерви російський диктатор знову зібрався до Мінська. Візит свого сюзерена Лукашенко анонсував іще в кінці листопада. Пізніше це підтвердили в Кремлі. В прес-службі самопроголошеного білоруського очільника обіцяють насичену програму. Ми будемо говорити про обороноспособності, безпеці нашого держави, але головне – це економіка. Окрім проблеми з добривами, імпортозаміщенням та де взяти харчі, Лукашенко хоче обговорити з Путіним бюрократичні питання, які гальмують двосторонню співпрацю з Білоруссю та РФ. Офіційно білоруський диктатор продовжує вдавати, ніби створення так званої союзної держави – мета всього його життя. Ми ніколи не будемо ворогами Росії і ніколи косо в сторону Росії смотреть не будемо. Це саме близьке нам государство, саме близьке нам народу. Я думаю, поки ми з вами у власті, будемо такої тенденції придержуватися. Якщо б було інакше, було б як в Україні. Насправді ж здавати Білорусь Кремлю Лукашенко не збирається, а й надалі буде лавірувати, зберігаючи власні інтереси. Натомість Путін використає візит задля тиску, щоб отримати поступки щодо інтеграції двох країн. Так вважають в Американському інституті вивчення війни. Лукашенко та Путін обговорять питання російсько-білоруської інтеграції, неуточнені військові політичні питання та реалізацію союзних програм. Кремль прагне використати союзну державу для встановлення російського контролю над Білоруссю. Лукашенко вже створює інформаційні умови, щоб відхилити російські інтеграційні вимоги, як це він робив протягом десятиліть. Лукашенко підкреслив, що ніхто, крім нас, не керує Білоруссю і що Білорусь готова будувати відносини з Росією, але їхні зв'язки завжди повинні виходити з того, що ми є суверенною і незалежною державою. Ще одна мета візиту Путіна, чи не найголовніша – напряму втягнути Білорусь у війну проти України. Або принаймні створити враження про підготовку вже цієї зими повторного наступу на українську північ або Київ. Тоді недавня атака росіян на українські міста також виглядає прелюдією до путінського візиту. Зустріч Путіна та Лукашенка як мінімум сприятиме окремій російській інформаційній операції, яка має на меті зламати волю українців та готовність Заходу підтримувати Україну. Ця зустріч підсилить російську інформаційну операцію, покликану переконати українців та Захід, що Росія може напасти на Україну з Білорусі. Тривалі удари РФ по Києву, постійне розгортання військ в Білорусі та продовження войовничої риторики є частиною цієї інформаційної операції. Росія не шкодує ресурсів на війну проти нашого народу, саме проти людей, проти усіх українців, від Луцька до Харкова, від Сум до Одещини. Я вдячний кожному лідеру, я вдячний кожному народу, нашим партнерам, які розуміють, що такі масштабні інвестиції Росії в терор, вже, уявіть собі, більше 4000 ракет, треба перекривати ще більшою допомогою людям, проти яких терор цей направлений. Та хай би скільки Росія витрачала на ракети проти українців, це вже не допоможе їй виграти війну, впевнені в Україні та на Заході. Навряд чи Кремль зможе зламати українську волю до боротьби. Москва, ймовірно, прагне переконати Захід прийняти помилковий факт, що Україна не може суттєво змінити поточні лінії фронту і що війна фактично зайшла в глухий кут. Інститут вивчення війни вважає, що такий висновок є неточним і що Україна має хороші шанси повернути значну частину критичної території в найближчі місяці. Анна Басова, Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».